Друзі, всіх вітаю. Уявіть, куди мене занесло. Сніги, морози. Сьогодні, я сподіваюся, тер буде цікавий, хоч я в таких умовах. Ну, слухайте, таких декорацій будеш шукати, навіть не знайдеш, правильно? Не питайте, де я дуже незрозуміло, де, як бачите. От. І сьогодні, до речі, етер у нас, скажімо так, багатогранний. Сьогодні у нас етер і для навчання, насамперед історії, да? І для якихось філософських, скажімо так, питань. І також сьогодні навіть буде трошки розваг. Сподіваюсь, що я це вам все викладу в більш-менш цікавій формі. І якщо щось в мене не буде получатися, то я вибачаюся. Я якби не самий класний зараз знаходжусь в формі або стані. Я вже відпрацював 8 годин, мені ще працювати години 4. І зараз, по ідеї, моя обідня повинна бути перерва, але знаючи різницю в часі і знаючи, що ви чекаєте, я вирішив спочатку час витратити з вами, а вже потім піду шукати собі щось, бо я їм для того, щоб жити, а не живу для того, щоб їсти, да? Бачите, вже щось для когось, може, новеньке є, запам'ятайте, да? Є люди, які їдять для того, щоб жити, а є люди, які живуть для того, щоб їсти. Добре, ну давайте зараз, сподіваюся, що мене нормально чутно, бо я тут від вітру ховаюсь і всякі мікрофони тут прилаштував. Ну я сподіваюся, що тут в мене такий закуток, що більш-менш. І що я хочу зробити? Я хочу вам зачитати переклад ще одного документа Центрального розвідувального управління, який було розсекречено відносно нещодавно. Цей документ стосується розвідданих відносно діяльності організації українських націоналістів. Це вже період після закінчення Другої світової війни. Це вже період, коли за кордоном почалася створювати організація під назвою закордонні частини ОУН. Не плутайте з тим, що я казав про створення або реінкарнацію УПА у вигляді закордонних частин УПА. Це сучасність, а то було тоді. Давайте вам спочатку нагадаю до того, як я зараз звернусь до свого перекладу, над яким я, до речі, півтори години працював, щоб дуже вам довести це досить детально. Давайте я нагадаю історію. Сталося так, що в 41-му році Гіммлер визвав керівництво ОУН в Берлін, вдаваючи, що начебто будуть якісь перемовини відносно державності України. Це було вже після того, як ОУНовці проголосили українську незалежну державу і навіть створили вже державні органи. Там їх підло обманули, і звідтіля вони всі потрапили в концтабор. Єдине, кому вдалося якби уникнути цього, це був Лебідь. Він, по-перше, не поїхав, і коли його намагалися там десь заарештувати, вже на території України, він уникнув арешту і якийсь час тимчасово очолював спротив в організаційному питанні, і це було дуже великий удар. Але, тим не менше, коли керівництво Організації українських націоналістів зрозуміло, ті, хто залишився на свободі, зрозуміло, яка саме імперська іде політика з боку керівників Третього Рейху, вони зрозуміли, що в них тепер є два вороги. Також нагадаю, що в 40-му році розділилися на дві фракції. Фракції, які більш прислухалися до того, що каже Бандера, і їх назвали бандерівцями, який казав за більш, скажімо так, безкомпромісний шлях боротьби, але
Тим не менше, Бандера дав себе обманути. Бандера був в складі цієї делегації, яка поїхала в рейхсканцелярію в Берлін. І все це закінчилося для Бандери концтабором німецьким, де він провів з 41 по 44 рік. Хто цього не знає, обов'язково ви це повинні знати та розуміти. От, і люди, які залишилися на свободі, вони перейшли в підпілля, вони почали організовувати, і ми знаємо, що наприкінці 42-го року, на початку 43-го, Українська повстанська армія була створена як організація і почалась мобілізація в цю армію. І за оцінками західних експертів, це була унікальна, найбільш потужніша на європейському континенті армія, яка була піднята саме силами народу, без будь-якої підтримки, бо якщо порівнювати, наприклад, з французьким спротивом, або спротивом в Голландії, або в якихось навіть югославських партизанів, які навіть не дозволяли німцям контролювати більше, ніж там 20-25% території своєї країни, всі ці армії мали підтримку від західних демократій. Українська повстанська армія була унікальною в тому сенсі, що вона не мала жодної підтримки практично від будь-кого. І все це було за енергією керівників і за розуміння та зусилля народу України, який бажав незалежності від комуністів, незалежності від нацистів і своєї вільної, свободної, унітарної держави. Я повинен також нагадати, що в 43-му році відбувся третій надзвичайний великий конгрес. Так він називався. Може, я щось переклав неправильно, але вперше я про це дізнався англійською мовою. Тому я вибачаюсь перед знавцями історії з України, які знають цю подію саме так, як її назвали організатори. Чим він був дуже знаменательним і на що звернули увагу спеціалісти Заходу, в першу чергу, звісно, спеціалісти Центрального розвідувального управління, тому що всі ці документи були лише вищим політикам Америки та спеціалістам розвідки в доступі. Всі інші про це нічого не знали. На що вони звернули увагу? Вони звернули увагу на те, що керівництво ОУН прийшло до висновку, що для того, щоб залучити до ідеології, яка була народжена саме в Західній Україні, Центральну та Східну Україну, треба відповісти на питання, які мешканці та борці з цих регіонів починають питати. А вони сталося так, як я це розумію, що їх не задовольняла лише ідеологічна якби фундація платформи спротиву. Вони хотіли також знати, яка саме соціально-економічна сторона буде питання, якщо вони отримують перемогу. Тобто просто покричати «Слава Україні!», да? Або просто покричати «Ми за УССД!» людей з Центральної та Східної України, це було їм недостатньо. Це їх не влаштовувало. Вони почали запитувати, а як саме буде на яких засадах буде працювати економіка держави, як буде створюватися добробут людей, все таке. І на ці відповіді у перших керівників спочатку не було швидких відповідей, і тому керівництву ОУН прийшлося сідати і над цим думати. І як результат цього, в 43-му році цей конгрес, третій надзвичайний великий конгрес Організації українських націоналістів, прийняв рішення, яке звернули увагу навіть спеціалістів Заходу, саме тим, що вони пішли міняти курс політичної платформи АУН в сторону демократизації керівництва та структурних підрозділів та в сторону створення загального фронту боротьби багатьох політичних партій. Тобто вони добровільно склали з себе ексклюзивність ОУН в боротьбі. Вони заявили про те, що вони запрошують інші партії, інші фракції, що вони хоч і залишаються найпотужнішою фракцією. Все одно звільнення України від загарбників та розбудова нової держави – це справа усіх, а не просто ОУН. Я вашу увагу на це звертаю. І тим, хто не слухав мої попередні перші лекції, здається, їх дві було про
може одна. Три було про вбивство Льва Ребета та Степана Бандери. І, здається, одна була лекція відносно цих документів Центрального розвідувального управління, які розсекретили відносно нещодавно. Отже, давайте перейдемо після цього вступу, який я намагався, хто не якби трошки в курсі цих історичних подій, трошки освіжити вашу пам'ять або закласти розуміння того, що відбувалося. Я хочу тепер перейти до самого документу. Я буду вам зараз його читати. Дайте я спробую зробити мій планшет трошки яскравіше. Ні, вже я більш не можу. Сонце вийшло, я майже нічого не бачу. Ну, ладно. Так. Це вже переклад. Інформаційний рапорт Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки розповсюджено 30 вересня 1954 року. Частково розсекречено 12 червня 2013 року. Країни задіяні: СРСР, Німеччина. Назва документу – реорганізація закордонних частин ОУН. Пояснення. Цей рапорт було написано одним з членів колегії вповноважених, щойно реорганізованих ЗЧ ОУН. Складається з короткої історії ЗЧ ОУН, підсумків тем внутрішніх дискусій в організації, позиції сторін суперечки, позицію проводу ОУН в Україні відносно цієї суперечки, а також реорганізацію закордонних частин УПА та ОУН та сьогоденну структуру та діяльність організації. Сьогоденно мається на увазі на 30 вересня 1954 року. Закордонні частини ОУН, їх створення, характер та цілі. Перше. Закордонна частина ОУН було створено рішенням конференції двох фракцій українських націоналістів в Німеччині в лютому 1946 року. Фракції, що маються на увазі, є бандерівцями, що відокремилися від мальниківців у 1940 році. А саме, ті, хто був переправлений за кордон проводом ОУН в Україні в липні 1944 року, нагадую, провід ОУН в 44-му році, коли вони спрогнозували, куди все йде, вони відправили частину людей за кордон для того, щоб вони вже створювали закордонну організацію, яка буде шукати допомогу від демократичних країн та також якби інформаційно створювати підтримку національно-визвольній боротьбі української нації. Тобто перша, це фракція, я поясню, бо може трошки непонятно, це не було дві фракції, бандерівці та мельниківці. Ні, від мельниківців відокремилося ще в 40-му році. Мельниківцям пропонували сумісне командування та організацію, вони декілька разів на це відмовлялися і не йшли ніякі кооперацію, і мельниківці кооперували з німецьким командуванням, а бандерівці не кооперували. Тобто там були лише бандерівці за ідеологію, але вони складали з двох фракцій. Перша фракція була ті, кого в липні 44-го року направили для роботи системної за кордоном, і ті, хто був депортований у Німеччину в 41-44 роках та був звільнений з концтаборів у 44-му та 45-х роках. Тобто люди, такі як Степан Бандера, наприклад, які були звільнені з концтаборів, вони в нової цієї окупаційної влади отримували посвідчення, що вони є в'язнями концтаборів, і за це їм давалось право там мешкати, якісь льготи і все таке інше. Тобто цих людей стало дві фракції тепер. Ті, яких нещодавно звільнили, і ті, хто ще 44-го року нелегально, якимись там іншими шляхами, потрапив в західні країни, і це все відбувалося в Німеччині. Друге. До початку, під час та після конференції була різниця в поглядів членів закордонних частин ОУН, яка призвела до суперечок та в результаті внутрішньому розколу закордонних частин ОУН. Саме серйозні суперечки сконцентрувалися навколо оцінок минулої діяльності ОУН та її характеру
та відносно того, який статус мають закордонні частини ОУН відповідно тих внутрішніх змін, які було прийнято ОУН під час німецької окупації України. Ті члени ОУН, що приймали участь в збройній боротьбі, особливо в Центральній та Східній Україні, наполягали на тому, що довоєнні, ідеологічні, конституційні та практично політичні принципи ОУН пройшли через кардинальну трансформацію в 41-43 роках. І що розбудова нової формації, організації за кордоном, повинна розбудовуватися саме за цих нових принципах, які було утверджено третім надзвичайним великим конгресом і котрі перелічено нижче. І от зараз я вам перелічу те, що в цьому документі як нагадування рішень, головних рішень цього третього надзвичайного великого конгресу, який відбувся в 43-му році. А принцип фюрерства, колись притаманний стилю керівництва ОУН, було скасовано. Замість цього було прийнято рішення про колегіальне керівництво, що демократизувало внутрішню структуру ОУН і зробило її справжньою антитоталітарною організацією. Б. Ідеологічні критерії, згідно котрих проходив відбір в організацію і які робили її занадто ексклюзивною, було скасовано. В. Соціально-економічний фактор було прийнято настільки ж важливим, як і політичні засади національного визволення та національного суверенітету, якщо в результаті очікувалась більш масова мобілізація людей проти більшовізму та російського імперіалізму. Г. Був прийнятий концепт загального фронту боротьби усіх націй, порабощених Радянським Союзом, також мирна кооперація з сусідами України і особливий акцент на гарантування рівних прав усім національним меншинам в Україні. Д. ОУН визначалась як одна з багатьох політичних формацій в Україні, яка заявленої необхідності повинна кооперувати з іншими політичними силами у битві за незалежну Україну. Саме тому загальне керівництво національно-визвольного боротьбою було передано Українській головній визвольній раді у 1944 році, хоча ОУН залишалася найбільш потужною політичною фракцією в цьому органі та в Україні. Пункт 3 цього рапорту. В суперечках відносно закордонних частин ОУН Степан Бандера та його найближчі помічники та радники Ярослав Стецько та Степан Ленкавський наполягали на тому, що зміни, котрі не відповідають довоєнним ортодоксальним засадам українського націоналізму, було затверджено під час їх вимушеної відсутності. І тому до створення та діяльності закордонних частин ОУН вони – ці нові засади не обов'язкові для застосування. Особливо вони наполягали на реставрації принципу фюрерства в ОУН та відміні її демократизації. Вони хотіли зробити ОУН знову ексклюзивною політичною силою, що виключно самостійно буде керувати курсом політичного життя в Україні та за кордоном в емігрантському середовищі. Однією з причин такої поведінки, скоріш за все, було те, що третій надзвичайний великий конгрес не обрав Бандеру, Стецька та Ленкавського на керівні посади в ОУН. Четвертий. За таких обставин співпраця двох фракцій, тобто тих, хто був за і хто був проти рішення третього надзвичайного великого конгресу, виглядала неможливою. Розкол став ще більш наявним під час наступної конференції у вересні 1947 року, але став остаточним у серпні 1949 року під час так званої Мітельвальдської конференції. Щоб покласти кінець суперечкам, було зроблено звернення до проводу ОУН в Україні з наданням усіх фактів ретельного розгляду непорозумінь. Провід ОУН в Україні в своїй відповіді 50-го року, а потім ще раз у 1953 року, підтвердив рішення третього надзвичайного великого конгресу, що вони є дійсними та обов'язковими для виконання. Одночасно провід засудив політичну позицію Степана Бандери та його прибічників в цій дискусії. Також провід вказав на те, що саме рішення третього конгресу були позитивно оцінені та сприйняті широкими масами населення та призвели до нечуваної мобілізації мас на боротьбу з більшовизмом.
Провід ОУН забажав, щоб обидві фракції залишилися однією групою, розібралися своїми непорозуміннями та працювали разом для користі загальної справи та організації. В своєму посланні провід висловив наступне. Початок цитати. Провід ОУН в Україні прийшов до висновку, що Степан Бандера відійшов від рішень Третього надзвичайного великого конгресу. Він не є формально або фактично лідером ОУН. Провід бажає заради цілісності ОУН, щоб Бандера припинив дії, які приведуть до роздрібнення організації, та проінструктував свого емісара в Україні зробити те ж саме. Провід ОУН призначає Лева Ребета, Зіновія Матлу та Степана Бандеру зайняти тимчасові керівні посади лідерів закордонних частин ОУН та реорганізувати це формування за прикладом структур ОУН в Україні. Підпис Леміш, голова проводу в Україні. Кінець цитати. П'ятий пункт. В той же час, коли провід надсилав свою відповідь до закордонних частин ОУН, президіум УГВР, Української головної визвольної ради, тобто самого вищого органу, який керував за рішеннями Третього конгресу національної визвольної боротьби в Україні, інформував генерального секретаря закордонних справ УГВР, що його мандат підтверджено також для закордонного представництва УГВР. Документ, в котрому було підтвердження, був фундацією співпраці ЗП УГВР, тобто закордонного представництва УГВР, та закордонних частин ОУН, і читався наступним чином. Початок цитати. Генеральному секретарю закордонного представництва УГВР Миколи Лебідю. Ми підтверджуємо ваш мандат та мандат всього ЗП УГВР представляти за кордоном представляти за кордоном УПА, ОУН та весь український національний визвольний рух. Закордонне представництво УГВР уповноважується: а. Представляти за кордоном УГВР, УПА, визвольне підпілля, весь національний визвольний рух. Б. Здійсняти за кордоном політично-дипломатичні та інформаційні дії, що корелюють з національно-визвольною боротьбою українського народу. В. Приймати рішення відносно співпраці з урядами інших країн. Г. Виконувати роль вищої державної установи для колишніх членів ОУН та УПА в еміграції за кордоном. В додатках лист місія УПА, що дозволяє вести усі закордонні справи цієї організації. Член президиуму УГВР М. Лісовий, голова секретаріату УГВР, полковник Василь Коваль. Кінець цитати. Шостий пункт. Негоціації та обговорення відносно мандатів між Львом Ребетом, Зіновієм Матлею та Степаном Бандерою почалися у листопаді 1953 року та закінчилися абсолютно нічим у лютому 1954 року, коли Бандера відмовився визнавати рішення з України. Степан Бандера не погодився з правильністю програми ОУН в Україні і вирішив закріпити за собою контроль над закордонними частинами ОУН та не дозволити проводу ОУН в Україні застосовувати рішення Третього конгресу в розбудові цієї організації. Під час перемовин стало зрозуміло, що Бандера робить нищівні за наслідками дії для загальної справи боротьби, плануючи вивести членів проводу і ввести в склад проводу в Україні, тобто в центральний провод, своїх близьких соратників з метою їх подальшого голосування за призначення його самого головою проводу. Стало зрозуміло, що такий переворот в крапках зробить, тут я не зміг перекласти, я кажу на мові оригіналу, irreparable damage. Irreparable – це щось, що не можна поремонтувати. Damage – це зашкодження. Irreparable damage – усьому національно-визвольному руху в Україні, як в організаційній сфері, так і у політичній. Зрозумівши нарешті, що саме відбувається, Лев Ребет та Зіновий Матла вирішили припинити перемовини та сформували колегію уповноважених, що складалося з них двох за практичної відмови кооперації третього члена Степана Бандери для того, щоб реформувати закордонні частини ОУН відповідно до рішень Конгресу та інструкцій центрального проводу. Степан Бандера в
той же час вирішив організувати та керувати паралельною закордонними частинами ОУН, що не мала мандату презентувати ОУН та УПА в Україні за кордоном. От такий документ. Кажете, в книжках не прочитаєте? Ну, дуже багато чого я прочитав і вивчив. І, чесно кажучи, я цей документ не дуже... Сумно мені було. Я навіть не хотів дуже його вам навіть розказувати. Ось оцей документ, я не знаю, якщо ви побачите. Номер репорту. Central Intelligence Agency. Дати всі, назва. Можете побачити, я думаю, якось. Дати. І всі діла. Він трошки довше. Я не перекладав останню частину. Я, чесно кажучи, стомився. І в останній частині лише пишеться декілька пунктів про те, що вони продовжують представляти собою якби волю українського народу і саме як вони структурно організували організацію закордонних частин ОУН. Це можна вивчити, кому це цікаво. Розсекречені документи англійською мовою, мовою оригіналу, знаходяться на сайті центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Там є бібліотека, де все це можна знайти. Для чого я це сказав? Я вам поясню, для чого я це сказав. Я отримав листа. Це я не просто так кажу. Це я кажу накануні, да, чи в преддвір'ї, чи як правильно сказати, конгресу, який ми скликаємо, який ми збираємо. Я хочу вам... Тобто ви самі побачили... Самі побачили, що люди, які в них були пріоритети, да, в той час, коли пріоритети повинні бути насамперед в єднанні. Це був дуже важкий час української національно-визвольної боротьби, коли Російська імперія радянська знову окупувала території українські, і було дуже-дуже важко, і можна побачити, що у людей роками йшли суперечки, чи повинен один керувати організацію, чи триумвират, три людини. Як це при чому прийняв Конгрес? І все таке інше. Я розумію Степана Бандери аргументи відносно того, що він боявся, що занадто демократизація організації зробить її більш м'якою, да, більш якоюсь такою, не такою потужньою, якою може бути авторитарна організація. Я це розумію. Але організація також мала змінюватися дуже швидко, причому адаптуватися і пристосовуватися до нових умов і до нових політичних та військових реалій. Таке може зробити лише і виключно колегіальне правління, а не правління однієї людини. Одна людина може помилитися раз, помилитися другий раз, на третій раз просто буде нищівний удар по організації. Тому я вважаю, що Степан Бандера сильно помилявся, і Ребета вбили першим. Лекції мої про Степана Сташинського теж по даним не тільки розсекречених документів з радянської, пострадянської сторони, а також за мемуарами Алена Далласа я робив ці лекції. Будь ласка, знайдіть. Називаються вони «Анатомія темряви». Здається, складаються з трьох частин. Вони також є на моєї сторінці в Ютубі. На Ютубі це називається «Студіо Рустам Ташбаєв». Все англійською мовою. От. Ми майже набрали 100 незалежних делегатів. Ідея була, полягала в тому, щоб, дивіться, у нас 250 людей, які можуть бути присутніми на Конгресі. 100 незалежних делегатів, ще 100 делегатів – це делегації, які максимальна кількість людей від одної партії або організації може бути 15 чоловік. Це ще 100, я так планував, щоб це були від різних громадських об'єднань, політичних рухів, кого завгодно. І залишається ще 50, з цих 50 – 15 журналістів, не рахуючи, наприклад, операторів, і 35 запрошених гостей,
хто почесний гость, хто свідок, хто депутат з повним правом якби голосування, все таке. Повторюю, наприклад, депутати Верховної Ради восьмого скликання, вони не мають права голосувати, незважаючи навіть на те, що ця людина може бути чесною, принциповою і все таке інше, але це буде створювати конфлікт політичний, бо людина вже є в одному, є членом одного законодавчого зібрання, і тут створюється альтернатива, і людина, получається, що може голосувати і там, і це є конфлікт, і цього конфлікту допускати, ну, чисто технократичний конфлікт, якого допускати не можна. Тому ці люди, яких буде запрошено, вони є, наприклад, депутатами Верховної Ради сьогодні, вони можуть бути в ролі свідка, в ролі гостя Конгресу, але право голосу вони мати не можуть, бо вони повинні його використовувати в другому законодавчому зібранні. І от людина, як я розумію, якась організація, я не буду казати ім'я цієї людини, цю переписку, там далі вона далі пішла, трошки мене це зачепило, але я прочитаю перший листа, який вона мені написала на мій аккаунт, інший, який забанений, і ще 10 приблизно днів він буде забанений. Людина, як я розумію, місцева організація територіальна, дізнавшись про Конгрес, вирішила цю людину делегувати на Конгрес. Замість того, щоб цю людину спочатку ознайомити, для чого це треба, правильно, які засади Конгресу, що це таке взагалі, що людина повинна для початку зрозуміти, що це не є, ну, наприклад, є, існує Конгрес українських націоналістів, да? Це організація, вона існує в Україні, колись, до речі, Ярослава Стецька, донька приїхала в Україну і за кордону, оці закордонні частини ОУН, чи як це назвати, вони попали вже в Україну. І в Україні існує ця організація. Чомусь вона називається Конгресом. Я не знаю чому, тому що я знаю, що Конгрес – це тимчасове явище. Хто не дуже розуміє, хтось мені скаже, а, Рустам, що ти нам кажеш, в Америці ж є Конгрес. Ну, я вибачаюсь, але в Америці я вам роз'яснюю, 115-й конгрес зараз, 115-й, тобто їх було вже 114. Всі конгреси, вони різні. Коли хтось називає організацію Конгрес, ну, то це, ну, я вважаю, трошки якась, якби, ну, громка назва, або показуха, або щось таке ще. Це Конгрес – це явище, це дія, це не може бути назвою організації постійною, наприклад. Да? От, також є Конгрес серед емігрантів, якийсь всесвітній український конгрес, не пам'ятаю, як він точно там називається, він базується десь або в Нью-Йорку, або в Вашингтоні, або в Пенсильванії. Я не пам'ятаю, я керівників цих конгресів бачив, з ними був на цих заходах, шампанське, креветки, красиві слова, а, ну, результатів там діяльності я особливих не бачив. Ну, лобіювали якусь допомогу, якусь там ТСЕ, але називати себе конгресом, я не знаю, чому вони так вирішили, ну, Бог їм буде суддя, я думаю. Так от, людина мені пише, людина, перші слова, не вітаю, ні, там, я вже не кажу слава Україні, чи, ну, щось таке вічливе, да? Людина, перше, що вона пише, перед тим, як обговорювати питання про Конгрес, Конгрес з маленької букви, хочу знати, коли ви стали краєвим командиром і де знаходиться офіс вашої організації. Ну, потім вона додає, хотілося б дізнатися перед тим, як я приїду на цей конгрес, куди мене посилає моя компанія. Ну, я не зрозумів дуже, яка компанія. Так, шановні, там якийсь Роберт у вас там. Будь ласка, не відволікайтесь. Ну, не знаю, де його там знайти. Давайте його спробую. Так, ось його він. Так, як це його заблокувати тут? Щось я навіть не можу. Мабуть, він вже пішов. А може і ні. Так. Чомусь я не можу його заблокувати. Друзі, ну не звертайте уваги на нього. Ну що ви, як, я не знаю, як діти. Хай там собі пише. Він же, ну що, він української мови не розуміє, як я бачу. Ви ж не знаєте, хто це, ви не бачите обличчя, хто він, що він. Ну, прийшов якийсь там, слухай, він сидить там в якомусь, може, ДНРах, цих ЛНРах, чи ще десь, чи якийсь там, ну, любить дуже порохати. І все, та й пише собі, не звертайте увагу. А,
До речі, його, вони ж просто, ну, його меседжі, вони зникнуть після того, як опублікую відео, вони просто зникнуть. От. І на що я звернув увагу, і мені це трошки обурило, я почав людину питати, а, ну, взагалі, а чого ви мене починаєте якусь, ну, як слідчий поводитися, чому ви мені задаєте питання, чому ви, ну, замість привітання, якогось вічливого там відношення, чому ви себе не представили, чому ви не вказали мету, чого ви мені, ви ж мені, ну, в приват пишете особисто, да? Чому ви мені пишете, ви одразу мені якісь ставите запитання, начебто я у слідчого. На це ця жіночка відповіла, що, ну, все зі мною зрозуміло, тобто я там якийсь диванний воїн, я не знаю, що таке війна, взагалі боягуз, і боюсь на питання відповідати, і все таке інше. Ну, тобто, люди починають брати на слабо. Я їй знову щось відповів, і вона сказала, а, вона вже російською мені відповіла. Я їй відповів, ну, добре, що ви вже не притворяєтесь, там, не придурюєтесь, якою саме мовою ви, наприклад, розмовляєте. А вона, та знаєте, зараз всі вишиванки повдягали, всі українську мову розмовляють, всі те, але всі на диванах і за кордоном, і все таке. Ну, тобто, вона мене вже отожнює, узагальнює. І оце проблема. Я людині потім відписав, що я вибачаюся, не можу зараз прочитати, але я написав їй, що ви ніколи не переможете цього ворога, бо цей ворог, ворог є совок. І ви можете, ну, я там подивився її стрічку, дуже погано зрозуміло, чим вона займається, але я розумію, що вона займається волонтерською діяльністю, і там багато про дітей, онкологічні захворювання, вони щось цим дітям збирають і все таке інше. От. І я не знаю, як людині пояснити, що вона бореться з наслідками. І на фронт можна привозити вагонами волонтерську допомогу. Це не приблизить і не буде гарантувати перемогу. Тому що ворог це не просто Росія або Путін. Ворог – це насамперед совок. І цей совок іде зі сходу, наступає і хоче повернути людей в совок. А люди не можуть зрозуміти, чому ми не можемо перемогти, да, чому ця війна вже 4 роки, да, вже більше, ніж так звана Велика Вітчизняна, да, в якій Радянський Союз приймав участь і все таке інше. А люди не розуміють, що якщо ти сам совок, то ти від совка нікуди не подінешся, і ти цей совок не переможеш. Якщо ти будеш бити совок совком, то перемогу отримує та сторона совка, яка має більші просто матеріальні ресурси. Бо ніякої переваги ви над ворогом не маєте. Ви не маєте переваги, якщо у вас совок і ті ж самі методи, і розмір відділення роти навіть той же самий, і зброя та же сама, ви розумієте, про що я? І все таке ж те же саме, і ваше відношення одне до одного совковське, тобто заздрощі, ненависть, да? Підозри постійно, ніякого кредиту довіри, і все це совковське, то не переможете ви в цій боротьбі, бо у вас немає ніякої переваги над ворогом, бо ворог є абсолютно вашим клоном. Просто він загорнутий в іншу тряпку. Він загорнутий там в триколор, або в нього форма там ця військова, да, російська, чи ще щось таке. Але те, що в розумі, воно теж саме. Воно теж саме, розумієте? І тому над таким ворогом ви ніколи не отримуєте перемогу, тому що вам треба отримати перевагу. Якщо перевагу зараз в матеріальних ресурсах її немає, цю перевагу треба отримати розумову для початку. І тоді буде перевага і, як це сказати, моноліт суспільства стане. Да? І це буде зовсім інша культура протистояти цій так званому руському миру. І тоді з'являться, скажімо так, фундамент для того, щоб і появилася сучасна армія, і появилася сучасна зброя, і тоді і технологічних можна буде вже мати перевагу, і в якості бойових підрозділів може, ну, не просто на словах, ну, не просто, ну всі виступи, та у нас зараз найкраща армія, то у нас взагалі її не було, а тепер у нас є армія, ну, це все слова. Це все слова. Перший наступ, перша якась, ну, спам'ятайте Дебальцев, ну, про що казати? Коли вже кухарки казали, що треба відступати, бо втратите і територію, і людей, ні, так звані Наполеони місцевого масштабу, да, вони вирішили втратити і території, і людей. І саме це і сталося. От. І тому дуже сумно, що це відбувається, і те, що я вам зараз зачитав цей документ,
справжню історію ОУН, ви розумієте, це не якась московська там ксіва, яку там по 10 разів вже передряпали, переписали, знаєте, щоб вона підходила той агітаційній пропаганді, яку зараз, наприклад, Кремль проводить, да? Або не якась документ українських засобів масової інформації, вже жований, пережований, теж 10 разів переписаний, 10 разів вже там щось поміняли. Це справжнє перше джерело, це справжня, справжня інформація, справжня історія. І сумно дивитися на те, як Степан Бандера, перебуваючи в концтаборі, бачив на собі, відчув всі ці жахи, і він був нездібний знайти загальну мову з людьми, які зі зброєю в руках, в лісах, в полях України воювали всі ці роки, особливо людей з Центральної і Східної України, де, скажімо так, були набагато гірші умови для спротиву і набагато більш висока небезпека для бійців національно-визвольного руху. І я це хочу просто як приклад вам продемонструвати того, як не треба робити. Як не треба робити. Як не можна розвалювати організації. Як не можна робити клони організації. Як не можна, щоб організація ставала номінальною, якою, на жаль, за моєю власною думкою, хтось на мене може там образитися, хтось ще щось. Но я вважаю, що КУН сьогоднішній, тобто Конгрес українських націоналістів, став формальною організацією, хоча він є прямим нащадком однієї з закордонних частин ОУН, як я тепер розумію, що була одна авторизована центральним проводом та УГВР, і друга, де був Стецько, де був Бандера, вона була не авторизована. От. І КУН сьогодні є, на мій погляд, формальною організацією. Коли я пішов і продивився уважно дуже сторінку КУН, я побачив лише поздоровлення з ювілеями. І от лише нещодавно вони приєдналися до інших там організацій, як «Правий сектор» та «Свобода», в своєму засудженні побиттів ветеранів війни біля Верховної Ради. Але ці засудження, вони мені нагадують оцю озабоченість європейських країн, коли вони її теж там висловлюють. Тобто, ну, це не дія, а ОУН була організація відома своєю дією. Вони називали це чин, да? Дія. І вони робили дії. І що ще я хочу сказати? Також я проглядав те джерело інформації, яке веде КУН. Не пам'ятаю, як називається. Вони зберегли одну з цих старих назв ще. І коли я побачив, що вони там навіть дають місто, ну, я вже помовчу про оди існуючій владі. Прийде час і, я думаю, офіціально буде визнано злочинність цієї влади, безпринципність і шкоду, яку ця влада задала українській нації. І тоді, да, буде цікаво послухати, що керівники Конгресу українських націоналістів будуть казати з цього приводу, як вони співали оди в своєму друкованому матеріалі онлайн. І також я бачив, що вони навіть надали міністру іноземних справ Клімкіну. Якщо хто не знає, Клімкін – це людина, що закінчила російський виш. Клімкін – це людина, що в Твіттері, чи в якому там, ну, я читав особисто, коли вмер Фідель Кастро, людина, яка повинна бути якби відповідальна, да, за допомогою Сполучених Штатів Америки, написала дуже хвалебні слова про Фіделя Кастро, який він був молодець, і його просто ніхто не зрозумів, і все таке. Це він на адресу людини, яка майже розпочала Третю світову війну ядерну, і життя якої не дозволяло навіть Сполученим Штатам Америки зняти санкції з Куби. Тобто людина, міністр, коли таке пише, це показує, що це, ну, совок репаний, який навіть не розуміє, що воно робить. І він написав це теж в таких радянських дуже виразах. І отаку людину, яку я вважаю абсолютно некорисною для справ української нації, Конгрес українських націоналістів дозволяє такій людині розміщати якісь свої статті там і все таке інше. Ну, про що мова? То результат, він є результатом, коли, на жаль, організація становиться лише, на мою думку, формальною. Цією пані та організацією, яка її послала, я хочу просто всім, вас всіх попросити. Людина не повинна їхати на Конгрес,
і вчиняти мені допит. Повторюю, людина повинна їхати на конгрес для себе, а не для мене. Допит мені треба вчиняти, якщо я до вас прийшов і ви приймаєте мене на роботу. Тоді можна мені, ну, вчинити допит. Да? Спочатку привітатися, все ж таки, да, було б гарно. І після цього вже можна задавати якісь питання з моєї біографії, там, з моєго там, бекграунду, да, щоб зрозуміти, на що я здібний, да, який в мене рівень там, розвитку, да, і мої етичні та моральні якості. Ось для чого проводиться, ну, сучасна співбесіда, якщо я не в кабінеті слідчого прокуратури. От. А вдавати себе слідчого прокуратури, якщо ви збираєтесь їхати на конгрес, я думаю, що це дуже погана справа. Я побачив людину, яка абсолютно не розуміє, що таке конгрес, для чого він скликається. Людина, яка себе поводить так, начебто мені дуже треба, щоб ця людина туди поїхала. Ні, мені це не треба. Це треба вам насамперед. І хто цього не розуміє, у кого є якась чудодійна формула, як здобути перемогу і як здобути насамперед перемогу справедливості, да, і закінчити зерою безкарності в Україні, будь ласка, пропонуйте. Також пані спитала, коли я став краєвим командиром. Я ще не став краєвим командиром, я виконуючий обов'язки краєвого командира закордонних частин УПА, які себе включають групу USA West, групу USA East, дві групи в Сполучених Штатах, три групи в Європі, Південь, північ та центр. І Конгрес вирішить, чи я повинен цю посаду займати, чи хтось інший. Будь ласка, якщо є більш рішуча, талановита людина, в мене абсолютно сім ніяких проблем немає. Я можу очолити лише розвідку, я можу очолити лише групу, я можу очолити лише ланку, якщо треба. В мене ніяких з цього приводу амбіцій немає, а відповідальність і головної болі я вже відчув ще, скажімо так, не маючи цю посаду. І саме Конгрес буде вирішувати там посаду та звання людини, яка бере на себе відповідальність очолити абсолютно всі закордонні частини УПА, налаштувати розвідку, налаштувати, якщо треба, таємні операції, налаштувати пошук злочинців по всьому світу і привести своїм курсом своєї діяльності до того, щоб українці відчули, що українська нація є глобальною силою. Тому це буде вирішувати Конгрес. Ну і наприкінці, все, що я вам кажу, ви пам'ятаєте тумба-юмба, да? Що нам не треба бути дикунами, що нам не треба бути орками, такими, як йдуть на нас зі сходу, розумієте? І хочуть це, всі ці багатства заграбастити знову, як вони люблять, да, на халяву. Вони трупи своїх власних солдатів ніколи не рахували, це для них не є ціною. Вони, як вони кажуть, ми за ціною не постоїм. Саме так там ціниться людське життя в Росії. Воно, ну, не дорожче життя курки, розумієте? І нам треба навчитися від них відрізнятися етичними стандартами, культурними стандартами. Да? Ми вітаємося, ми даємо одне одному кредит довіри. Да? Ми не починаємо допит, як слідчий прокурорський, який, як це роблять вони. Це саме вони так себе ведуть, це саме вони так одне до одного та до інших у всьому світі відносяться. Вони нічого нормально не вивчать, а вже висновки зробили, а вже вони біографію твою знають, навіть не знаючи тебе, да? Нікого не нагадує, то такими людьми треба не бути. Не бути цією тумба-юмбою. Да? Я вам часто кажу тумба-юмба, багато з вас вже зрозуміло, або пам'ятається, але давайте я вас тепер навчу, справді, звідки пішло це слово. Насправді, правильно казати не тумба-юмба, правильно казати мумба-юмба. І звідки пішло це слово? Це слово, воно спочатку опинилося в англомовному середовищі. І, до речі, я це слово знав, вивчаючи американський, англійський, але я не думав, що це є тумба-юмба, я думав, що це дещо інше. Так от, звідки пішло це слово? З Африки, племена, звісно, в них є традиції, в них є ритуали,
коли їм треба, ну, дощик, да, або врожай, щоб був, або там хвороба, щоб пішла, або ще щось, да, вони починають ці ритуали якби застосовувати. І вони звертаються до духів своїх предків. Це в них дуже-дуже важливо. І це, наприклад, в Сенегалі, в Африці, коли європейські перші мандрівники та місіонери туди потрапили, вони були свідком декілька разів такої якби церемонії. Да? І ці люди вдягали на себе такі спеціальні костюми з цієї соломи і такі якби ці бубенці з пір'я чіпляли. І вони танцювали, вони закликали до цих духів, предків, і вони при цьому казали «Мама Дуамба». Вони казали «Мама Дуамба». «Мама» – це предок, «Дуамба» – це дух оцього балабона з пір'я. Тобто вони казали «Мама Дуамба». І коли потрапляли німці, там, британці, американці, інші, вони чули це як, коли багато людей це повторювало, повторювало хором, да, вони це чули як «Мамбо-джамбо». І всі, хто живе в Америці, в Австралії, я знаю, там, в Британії, ви знаєте, що означає «мамбо-джамбо». «Мамбо-джамбо» означає нісенітниця якась, да? Або якась маячня. Ми кажемо «мамбо-джамбо», я пам'ятаю цей вислов. От. І також, що далі стало? Потім хтось написав твір «Мамбо-джамбо», «Бог якоїсь там племені». І ця книжка розійшлась на Заході. Потім знаменитий цирк «Барнум», знаменитий дуже цирк в Сполучених Штатах Америки, він по сьогодні є, йому вже там, я не знаю, 150 років чи щось таке. Цей цирк купив, був слона дуже великого, і цього слона вони, ну тому що, мабуть, ніхто не міг перевірити, вони сказали, що це найвеличезніший слон у світі, і вони назвали його Юмбо, тобто Джамбо, по-англійськи це звучить. І цей слон називався Джамбо, і сьогодні це слово теж дійшло до нас в сучасному вигляді. Хто в Америці розуміє добре англійську мову, ви знаєте, що той же попкорн можна взяти в 4 розмірах. Small – маленький, medium – середній, large – великий і jumbo. Jumbo – це відро таке ціле, да? От саме велике – це jumbo. І оце mambo-jumbo я навіть не знав, то це була mumba-yumba. І от так от пішла ця мумба-юмба, а я якось не знаю, чому тумба-юмба, але мені здається, що тумба, на який балабон з пір'я, вона ще тупіше виглядає. І ми повинні відрізнятися від цієї тумби-юмби, яка там на сході, да, заливається горілкою, б'є жінок, не цінить своїх дітей, психологічне здоров'я, не цінить життя власних громадян, посіно в них заздрощі, посіно їм щось комусь треба доказати всьому світу, від ці паради, яку перемогу вони отримали і все таке інше. Начебто інших і не існували, і начебто інші їм навіть не допомагали в цьому. І всі ці комплекси меншовартості та хворобливої самолюбства, давайте залишимо це все цим, тумба-юмба зі сходу, і давайте ми будемо підніматися своїм рівнем, давайте ми будемо володарями своєї долі, свого життя, своєї країни та умов, в яких ростуть наші діти. Я вам всім дякую за увагу. Я сподіваюся, цей етер був цікавий. Декорації в мене, самі бачите, дуже красиві. Я знаходжусь в штаті свободних людей, які колись вийшли з Східного побережжя, тому що там їх почали пресувати на релігійній почві. І вони прийшли сюди, побачили цю долину і розмістилися в цій долині. Цей штат називається Юта, ці люди називаються мормони. Це самі доброзичливі і щирі люди взагалі, де б я тільки не був в своєму житті. І цей штат технологічно та економічно цвіте, розквітає і квітне далі. От що робить суспільство, де люди знаходять собі свободу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. А в мене починається тепер справжня обідня перерва.